Доброго дня. Центр підтримки клієнтів. Мене звати Людмила. Я слухаю вас. Кол-центру підприємства «Уют-2011» лише декілька днів. Його співробітники кажуть, хоч містяни поки і звикають до новинки, але дзвінки надходять регулярно. Зателефонувати до центру можна з будь-яким питанням. Формат дозволяє уникнути зайвої витрати часу. Починає від ремонту кровель і до битових питань. Вплоть до того, що там розногласия з сусідами, проведення якихось там заходів. Тобто абсолютно повністю спектр, дається об'яснення, помимо цього ведеться запись розмови о коректності наших сотрудників, це завжди буде на контролі. У новому кол-центрі працюватимуть 6 спеціалістів. Вашу заявку приймуть, обработають, дадуть дані і одразу ж передають по участкам, по направленням. Ці всі заявлення ми відслежуємо і у нас стоїть срок виконання. Тобто ваше заявлення завжди буде на контролі. Оно висвічується першим, коли підходить срок виконання, воно виходить на пріоритет. Зараз кол-центр працює з 8 до 17, але вже невдовзі спеціалісти прийдуть на більш зручний формат підтримки клієнтів. Номер кол-центру 0800 501 346. Зараз це все тестується і з 1 сентября ми починаємо вже потихонечку внедряти нашу програму в роботу. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.